Сьогодні у Бердичеві, як і по усій Україні, вшановуємо подвиг українських добровольців. Вперше 14 березня – День добровольця. У навчальних та культурних закладах, військових частинах проходять тематичні заходи. І на загальноміському, який зорганізували і провели у стінах М-формації, згадували усіх від добровольчих сотень Майдану, котрі у березні 2014 року утворили перші батальйони, і до тих, хто несе ратну службу досі. Згідно з рішенням керівництва самооборони Майдану, добровольці із самооборони Майдану вирушили на військовий полігон для продовження військової підготовки з метою подальшої участі у воєнних діях. У той час, коли Україна ще не мала боєздатної армії, на захист східних її кордонів стали добровольці. Тисячі звичайних українських громадян, лишивши роботи, сім'ї, навчання, зі зброєю у руках першими протистояли російській армії. Саме завдяки учасникам добровольчих батальйонів та формувань, які активно створювались та вирушали в зону воєнного конфлікту, вдалося створити справжню боєздатну армію та не допустити просування ворога далі материковою Україною. У 2014-му зафіксована рекордна явка у військкомати країни. Одні приходили самі, не чекаючи повісток, інші самоорганізувалися в батальйони і вирушали на схід. Саме завдяки добровольцям вдалося стримати російського агресора і зберегти час для озброєння армії. Боротьба, вона за своєю природою може бути чесною і справедливою тоді, поки люди борються не за гроші, а люди борються по поклику серця, бо вони є справжніми патріотами, бо вони є добровольцями. Перемога буде за Україною, ми обов'язково відстоюємо свої території, і це, звичайно, не без участі тих хлопців, які не стали осторонь в 2014 році, в 2015 і, в принципі, і досі продовжують це все робити. Добровольці стали гордістю українського народу, прикладом того, як потрібно любити свою державу. Загалом у воєнному конфлікті на Сході брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Переважна більшість із них перетворилися на військові частини силових структур, проте є й такі, що продовжують лишатися незалежними і не підпорядковуються жодному відомству. Іменами добровольців, що віддали своє життя, називають вулиці та проспекти українських міст. І відтепер, 14 березня, країна віддає шану їхньому подвигу. Ця дата стала Днем українського добровольця. Хвилиною мовчання і покладанням квітів до меморіалу «Слава героям» вшанували пам'ять усіх, хто віддав своє життя за вітчизну. Бердичівлянин Василь Бортюк, котрий добровольцем пішов на Майдан у грудні 2013-го, а у 2015-му, хоч після поранення, так само добровольцем на війну, схиляє голову перед світлою пам'яттю загиблого побратима Павла Ящука, із яким починали ще із Майдану. Я був в 11-й сотні ведмеді. 2 січня, половині 6-го ранку, тоді, коли в той день, коли погиб Нагаян і Білорус, я був поранений в ногу. Мене було огневе поранення було. Картечу мені прострілили ногу, коли я свого побратимого від барикади відносив. От мене було вивезено тайком до міста Бердичева. Я вже тоді вже проходив. Тут мене прооперували, і коли я пройшов курс реабілітації, я зразу пішов в інкомат і добровольцем пішов служити. От. Це було в началі 15-го, в лютому місяці 15-го року. Чуть більше, ніж рік я служив. От, я був в 58-й бригаді. День українського добровольця – це ще одна нагода висловити вдячність тим безстрашним синам і донькам, що стали прикладом у вихованні вільних українців. День він то повинен бути, але, знаєте, як кажуть, що люди живі тоді, коли про них пам'ять. Я вважаю, що все-таки повинно бути і окремий якийсь пам'ятник добровольчим батальйонам чи хлопцям-добровольцям, які були перші там. І щоб було якесь поняття, що це хлопці були добровольці, це були на Майдані. Слава рідній Україні, слава рідній землі, і борітеся поборете будь-які змоги.
боритеся, поборете все, що злі.